Виснажливі дієти та фізичні навантаження. Саме такий вигляд, на думку багатьох, має активна підготовка до пляжного сезону. Зокрема, коли до нього залишились лічені тижні. Деякі чернігівці активно готуються до пори купальників. Інші вважають, що різка зміна способу життя шкодить здоров'ю. Диета, вы, как правило, знаете, приводит только к болезням. И только адекватное здоровое питание может привести человека к правильному здоровому образу жизни. Я зараз як працюю, так мені якось і худати не треба. Я на роботі бігаю, так у мене постійно і спорт той же самий. Да, я занимаюсь спортом. Есть девчонки, которые боди-фитнесы всякие, есть девчонки, которые, наоборот, пробежечки. Там, каждому свое. Тут надо смотреть, прислушаться к организму. Прямо сейчас я иду в спортзал, занимаюсь здесь на площади. Конечно, нужно готовиться. На зиму нажрали бока, надо їх убирати. Та якщо літо не стало раптово і треба терміново скинути кілограми, то спеціалісти не радять впадати в крайнощі. Розпочинати треба зі свого раціону, з якого необхідно викреслити всі шкідливі продукти, а додати туди більше свіжих овочів, зелені та фруктів. Дієти також не вихід із ситуації. За словами спеціалістів, такі обмеження можуть бути тільки з лікувальною метою, адже зазвичай люди зриваються, що призводить до швидкого набору ваги. 10 тысяч лет человечеству, в эре изобилия он живет последние 50 лет, и голод прописан как смерть. Поэтому, когда не хватает реально нам микро-макроэлементов, организм начинает экономить, замедляются процессы метаболизма. И потом на замедленный метаболизм, когда вот этот срыв происходит, да, и мы упаковываем. Что мы туда упаковываем? Мы как раз вот эти вот сладости упаковываем, все остальное. Если мы живем в мире, мы не можем себя ограничивать. Анжеліна Балєва наголошує на тому, що для сучасних людей їжа є джерелом легкого задоволення. Проте треба з'ясувати, що саме ви замінюєте смаколиками. А от щоб не наїстися зайвого, треба завжди мати при собі корисні продукти для перекусу, наприклад, горіхи. Составляем список продуктов, которые я готов и люблю есть в любое время. Почему? Потому что они должны быть в холодильнике. И если у меня этих продуктов нет, то однозначно я съем печенюшку, конфетку, кофеечек. Дієтолог радить приймати їжу, не відволікаючись на телевізор або гаджети, адже зосереджуючись на них, можна не звернути уваги, скільки вже з'їдено. Не варто також поспішати під час їжі, треба робити це осмислено. Вы съели полпорции, утолили вот этот очень сильный голод, а потом задержитесь на 10-15 минут. Возможно, здесь можно пообщаться в это время с ребенком за столом, да, с вашим супругом, с вашими родителями. И потом только подумать, а я вообще хочу есть. Незайвим буде додати і фізичну активність. Фітнес-тренери кажуть, що початкові навантаження повинні бути незначними. Можна розпочати з піших прогулянок на свіжому повітрі. Начните делать утреннюю зарядку. Не ездите, допустим, на лифте, да? Пройдите 5 этажей пешком, почему нет? Прогуляйтесь вечером в парке. Сделайте утром, кроме зарядки, еще 10 приседаний, 20 скручиваний на пресс. Начните делать растяжку. Ваше тело – это результат вашего труда. Неважно, улица – это спортзал, дом. Починати фізичну активність треба поступово. Якщо ж різко навантажити організм вправами, то травми неминучі. Саме тому тренери не рекомендують одразу викладатися на максимум. Мы постепенно подходим к увеличению веса. Как правило, первое время человеку дается общая физическая подготовка. Он учится делать элементарные вещи. Приседать без веса. То есть не надо приходить в зал, класть там сразу штангу 20 килограмм, допустим, для девочек, да, и начинать по 20 раз приседать. Нет. Научитесь делать базовые упражнения правильно. Час для занять спортом залежить від індивідуальних особливостей організму. Для когось це може бути ранок, іншим простіше робити вправи ввечері. Але тренери попереджають, що перші результати з'являться не раніше, ніж за місяць. А от для омріяної фігури доведеться працювати значно довше. Тому підготовку тіла до літа варто розпочинати заздалегідь.